пісню опозиційні депутати присвятили більшості в міській раді. Бійки, поліція, більше 10 перерв, скандали, гучна музика і жодного конструктиву. Початок сьогоднішнього засідання Луцької міської ради нагадував дискотеку у сільському клубі на престольний праздник. Причиною конфлікту стали два проекти рішення щодо надання ТЗО в житловий квартал на умовах 10-річної оренди земельних ділянок для будівництва та обслуговування багатоквартирного будинку. Частина депутатів та присутніх на сесії громадських активістів вбачає у цьому рішенні дерибан комунальної землі. Закликати вас всіх до здорового глузду та зняти ці два питання з порядку денного і таким чином розблокувати сесію Луцької міської ради. На жаль, так сталося, що інших засобів для того, щоб нас почули, для того, щоб припинити дерибан землі у місті Луцьку, у нас не лишилось. І поки опозиційні депутати намагалися будь-яким чином зняти питання з порядку денного, більшість, зокрема радник міського голови Ігор Поліщук, скоріш за все, обговорює ситуацію зі своїми колегами і чекає вказівок вищого керівництва. А дехто навіть приміряє на себе роль міського голови. Голова фракції БПП в Луцькій міській раді Петро Нестерук каже, що більшість в раді робить, що хоче, і зовсім не прислухається до думки своїх колег. Тому їм не залишалося нічого іншого, як блокувати сесію. Де дербан більшості, де землі дербанять, рішення скасовують, які були ще започатковані при Миколі Ярославовичу. Просто де намагається повний вплив і домінування. Тому в опозиції не залишається іншого вибору, окрім того, як от включити музику чи просто зірвати сесію. Врешті, після 18-ї години, депутати таки взялися до роботи і почали розглядати порядок денний. Зоряна Жемчук, Микола Гусар, Сфера ТВ.